Доброго дня! У цьому 18-хвилинному відео я розкажу, які дії нотаріуси можуть виконувати в реєстрі аграрних розписок. Нагадую, що аграрна розписка – це товаро-розпорядчий документ, що фіксує безумовне зобов'язання боржника, яке забезпечується заставою здійснити поставку сільськогосподарської продукції або сплатити грошові кошти на визначених у ньому умовах. Аграрні розписки діють на підставі закону про аграрні розписки та ряду постанов і наказів. На сайті аграрних розписок agroregister.com.ua у розділі «Нормативна база» доступний більш повний перелік нормативних документів. У попередньому відео, посилання на яке доступне в описі, я вже розповідала більш детальніше про аграрні розписки, їх посвідчення та припинення. У цьому ж відео ми поговоримо про дії з передачі прав кредитора, вчинення виконавчого напису та внесення змін до аграрної розписки. Зокрема, індосамент аграрної розписки оформлюється договором між попереднім та новим кредитором і, можливо, лише за умови дозволу агровиробника. Передача аграрної розписки посвідчується нотаріально. Для внесення відповідних змін до реєстру існуючий кредитор у присутності нового кредитора звертається до нотаріуса з оригіналом розписки. Присутність агровиробника не потрібна, оскільки право та умови передачі він зазначив у тексті аграрної розписки. Таким чином, етапи передачі аграрної розписки від одного кредитора до іншого – це заключення договору про передачу між кредиторами. Звернення до нотаріуса для вчинення передавального напису відступлено. Звертаючись до нотаріуса, кредитори подають такий перелік документів. Це оригінал аграрної розписки. Спільне звернення попереднього і нового кредитора. Установчі документи попереднього кредитора. Документи, що посвідчують особу та повноваження представників попереднього і нового кредитора. Може бути нотаріальна довіреність тощо. В залежності від домовленості кредиторів щодо відповідальності за аграрною розпискою існує два варіанти оформлення передавального напису нотаріусами. Перший – відступлено без поруки із зазначенням назви і коду ЄДРПО нового кредитора. Та засвідчується назвою посади керівника, назвою попереднього кредитора – підписом, печаткою, якщо її використання передбачене, і зазначенням прізвища та ініціалів. В цьому варіанті всю відповідальність за зобов'язань за розпискою несе агровиробник. У варіанті 2 відступлено із зазначенням назви і коду ЄДРПО нового кредитора. Та засвідчується теж назвою посади керівника, назвою попереднього кредитора, підписом, печаткою, якщо використання передбачене, і зазначенням прізвища та ініціалів. За такою мовчазною згоди попередній кредитор несе солідарну відповідальність із агровиробником. Після вчинення передавального напису нотаріус посвідчує та вносить інформацію до реєстрів і складає акт прийому передачі аграрної розписки, який підписують обидва кредитори. Відеоуроки по роботі з реєстром доступні на сайті аграрних розписок. Посилання в описі до цього відео. Сама форма передавального напису, якою користується нотаріус, затверджена наказом Міністерства юстиції в залежності від форми власності кредиторів – фізична або юридична особа. В самому тексті передавального напису слід вказати: кредитор, змінений
Чи рівнозначний напис про внесення до реєстру аграрних розписок запису про зміну кредитора, тобто ім'я нотаріуса, адреса провадження нотаріальної діяльності, дата внесення запису до реєстру аграрних розписок, підпис і печатка нотаріуса. Порядок ведення реєстру аграрних розписок вимагає вказувати порядковий номер реєстраційної дії в реєстрі. До внесення змін до програм реєстру вказується без присвоєння номеру. Новий кредитор обов'язково повідомляє агровиробника про зміну кредитора. В системі реєстру аграрних розписок також потрібно відображати всі зміни в домовленостях між агровиробником та кредитором з метою контролю ризиків зі сторони кредитора та агровиробника. Зокрема, такі зміни можна вносити в розділі «Застави» та «Термін виконання розписки» у разі загибелі посівів, що передбачено Законом про аграрні розписки. Для оформлення змін в Державному реєстрі аграрних розписок сторони укладають договір про порядок виконання зобов'язань за аграрною розпискою, який рекомендовано посвідчити нотаріально та звертається до нотаріуса, який вносить зміни в умови аграрної розписки, шляхом викладення розписки в новій редакції або визначення її положень, що змінюються. У разі зміни предмету застави на розписці боржник і кредитор робить напис про внесення змін. Після внесення інформації в реєстр аграрних розписок нотаріус робить відповідний напис на аграрній розписці «Внесені зміни» чи рівнозначний напис, зазначаючи ім'я нотаріуса, адреса провадження нотаріальної діяльності, дату внесення запису до реєстру, підпис і печатка нотаріуса. Якщо потрібно, нотаріус також вносить відповідні зміни в Державний реєстр обтяжень рухомого майна. У разі кардинальних змін у тексті аграрної розписки рекомендовано замінити поточну аграрну розписку на нову. Для цього боржник та кредитор укладають договір міни, за яким обмінюється стара розписка на нову розписку, що буде видана пізніше, або договір купівлі-продажу старої розписки, за яким боржник викуповує право вимоги за аграрною розпискою, та дзеркальний договір на таку ж суму коштів, яку кредитор зобов'язується сплатити в майбутньому, за яким боржник зобов'язується видати нову аграрну розписку, після чого нотаріус посвідчує передачу прав кредитора за старою розпискою на боржника, що призводить до припинення дії аграрної розписки через співпадіння боржника та кредитора в одній особі, і боржник видає нову аграрну розписку. Таким чином, дійсною залишається лише нова аграрна розписка. Ще однією підставою для внесення змін є помилки, що були допущені в тексті аграрної розписки або в реєстрі аграрних розписок. Виправлення помилок, що були допущені в тексті аграрної розписки, здійснює нотаріус, що посвідчував згідно з правилами внесення виправлень до нотаріально посвідчених документів. Виправлення помилок в реєстрі аграрних розписок здійснює нотаріус, що реєстрував за допомогою спеціальної функції «Виправлення помилок». І зверніть увагу, виправлення помилок – це окрема нотаріальна дія у реєстрі. Відповідно, у день реєстрації аграрної розписки такі виправлення безкоштовні. За всі виправлення, що вносяться пізніше, з нотаріуса буде отримана плата згідно тарифів державного підприємства «Аграрні реєстри». Кожен нотаріус повинен бути готовим до вчинення виконавчого напису, адже кредитор може звернутися до будь-якого нотаріуса, а не лише до того, хто посвідчував аграрну розписку.
Аграрна розписка без відмітки про її виконання є достатнім підтвердженням безспірності вимог кредитора за аграрною розпискою, згідно з яким він має право звернутися до нотаріуса вже на наступний день після дати виконання зобов'язань, зазначений в тексті аграрної розписки. При цьому очікувати підтвердження від боржника, що він отримав повідомлення про початок процедури позасудового примусового виконання, не потрібно. Стягнення за аграрною розпискою на підставі виконавчого напису нотаріуса відбувається виключно за рахунок предмета застави, зазначеного у тексті аграрної розписки. Послідовність процедури позасудового примусового виконання. Зокрема, на основі пред'явленого кредитором пакету документів нотаріус вчиняє виконавчий напис у день звернення кредитора. Із отриманим написом кредитор звертається до виконавця для відкриття виконавчого провадження. Якщо виконавче провадження за товарною аграрною розпискою, виконавець розшукує майно та передає його кредитору протягом 7 днів. Якщо виконавче провадження за аграрною розпискою, виконавець розшукує майно, реалізовує предмет застави та перераховує кошти кредитору. Після повного виконання, згідно з аграрною розпискою, виконавець повертає оригінал аграрної розписки із написом про виконання нотаріусу. Нотаріус припиняє її в реєстрах, а кредитор забезпечує передачу оригіналу аграрної розписки боржникові. Право кредитора звернутися до виконавчого напису зберігається протягом року від дати виконання зобов'язання, вказаного в аграрній розписці. Від дати здійснення виконавчого напису нотаріусом ще рік за кредитором уже зберігається право розпочати позасудове виконавче провадження. Для деяких агровиробників сама наявність виконавчого напису стає стимулом для розрахунку. Якщо все ж таки виконавче провадження було розпочато і стягнення було неповним, кредитор може повторно звернутися до виконавця протягом року. Для вчинення виконавчого напису кредитор повинен пред'явити такий пакет документів – оригінал аграрної розписки без відмітки про виконання. Якщо виконання часткове, це потрібно зазначити на оригіналі розписки, тоді виконавчий напис буде на суму заборгованості. Засвідчена кредитором копія письмової вимоги про усунення порушення виконання зобов'язань за аграрною розпискою. Оригінал поштової квитанції з описом вкладення як підтвердження надсилання вимоги боржнику. Заява та підтверджуючі документи представника кредитора, що може здійснювати такі дії від імені компанії, тобто його паспорт, ідентифікаційний код і довіреність. Для вчинення виконавчого напису кредитор може звернутися до будь-якого нотаріуса, що є реєстратором аграрних розписок. Вимоги до тексту виконавчого напису передбачені законодавством України. Міністерство юстиції також затвердило зразки виконавчого напису, згідно з яким слід зазначати дату вчинення, посаду, прізвище, ім'я по батькові, нотаріуса, найменування і адреса стягувача, найменування і адреса боржника, номери рахунків для юридичних осіб, строк, за який проводиться стягнення, сума стягнення або предмети, що підлягають витребуванню, проценти, пеня, вартість нотаріальних дій, якщо такі були зазначені в тексті аграрної розписки, розмір плати, сума мита, номер реєстрації, дата набрання юридичної сили та строк пред'явлення до виконання. Виконавчий напис вчиняється на оригіналі розписки або на прикріпленому нотаріальному бланку і є частиною поточної аграрної розписки. Як саме вносити дії в реєстр аграрних розписок, ви можете ознайомитися в начальних відео та інструкціях, розміщених на сайті аграрних розписок.
Завітайте на сайт agroregister.com.ua, щоб отримати додаткову інформацію. Стежте за нами у Facebook – Собачка Агрорегістер. Будьте онлайн з аграрними розписками.